З 12 по 14 травня у місті Ужгород проходив всеукраїнський турнір з плавання серед спортсменів з інвалідністю. У турнірі прийняли участь понад 160 спортсменів з усієї України. Змагання відбувалися на дистанціях 50, 100 та 200 метрів. Серед категорій змагань були обрані вільний стиль плавання, брас, батерфляй, заплив на спині та комплексне плавання. Кременчук та Полтавську область представляли 10 кременчуцьких спортсменів, або, як їх вже стали називати, золоті рибки. Саме золоті, тому що з кожних змагань кременчуцька збірна привозить призові місця. Так вийшло і цього разу. Золоті рибки Кременчука до скриньки перемог додали 11 золотих медалей, 6 срібних та 5 бронзових. Для багатьох з кременчуцької команди ці змагання стали вдалим дебютом у спорті. Підтвердив норматив кандидата в майстри спорту Різніченка Богдан, який тренується зовсім недавно. Також у нас був новенький спортсмен, який нещодавно перейшов до великої ванни басейну і тренується в великому басейні. Це Арсеній Уколов, який на дистанції 50 метрів на спині показав другий спортивний розряд. На візку Панцюк Кирило вперше на дистанції 100 метрів на спині показав результат кандидата в майстри спорту України. Тож вітаємо наших спортсменів з перемогою та бажаємо успіхів та наснаги у подальших стартах. Антон Воробйов, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.